13 березня 222 року нашої ери мешканці та гості Риму могли бачити наступну картину. Вояки преторіанської гвардії тягнули вулицями міста два трупи. Це були тіла колишнього недоімператора Елагабала та його матері Юлії Соемії. Після того, як тіла було вкинуто у річку Тибр, римський народ надав новий титул вже мертвому Елагабалові – Тиберин, тобто завойовник Тибру. У той самий день преторіанці проголосили імператором двоюрідного брата Елагабала. У історію цей юнак, якому на момент проголошення виповнилось або було близько 14 років, увійде під ім'ям Марк Аврелій Север Олександр. В часи його правління Римська імперія мала усі шанси відновитись та повернутись у благодатні часи, наприклад, в часи правління Антоніна Пія. Але завадила війна з германцями, жінка та невдале рішення імператора. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Олександра Севера, про людину, яка намагалась відновити Римську імперію. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історичні епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Олександр Север був повною протилежністю свого придуркуватого двоюрідного брата Елагабала. Якщо Елагабал весь свій час проводив в пиятиках, займався секасом та шануванням чорного каменю, який був символом сирійського бога сонця, то Олександр навчався, малював, займався боротьбою та взагалі був досить слухняним юнаком, який завжди прислухався до порад своєї бабці Юлії Месси та матері Юлії Мамеї. У минулому епізоді ми згадували, що починаючи з 218 року, тобто після смерті Макріна і з часу сходження на престол Елагабала, Римською імперією керували дві жінки – Юлія Месса та Юлія Соемія. У перші роки правління Олександра Севера усі державні справи проходили через Юлію Месу та Юлію Мамею – бабцю та мати імператора. І хоча державою керували дві жінки, вони не відсторонювали від себе Севера. Север навчався управлінню, він відвідував усі засідання Сенату, брав участь в усіх обговореннях, які так чи інакше були пов'язані із управлінням державою. За свідченням античних авторів, Олександр Север був досить здібним учнем і ним захоплювались видатні мужі римської політики. В перші місяці правління Олександр Север наказав вивезти з Риму усі статуї богів, які понавозив Елагабал. Чорний камінь бога сонця було відправлено у Сирію, статую богині Тініт у Карфаген, а храм сирійського бога сонця було переосвячено на честь Юпітера Месника. Скажімо так, у Рим повертались римські боги. Усіх політичних діячів, яких було відсторонено від справ Елагабалом, було поновлено на їхніх місцях, а тих недостойних, яких призначив минулий імператор, було звільнено та вигнано з міста. Також було створено раду з 20 юристів та 50 вчених, які спільно із сенаторами та, звісно, з двома Юліями та Олександром вирішували державні справи. Закон повертався в Рим і, як знову ж таки пишуть античні історики, в часи правління Олександра Севера в Римській імперії не було жодної людини, яку стратили би без доказу провини. Податки, які були запроваджені ще в часи правління Каракалли та в правління Елагабала, були скасовані. Чистота срібла в монеті хоч і не набагато, але була збільшена. Колізей, святиня Риму, був відреставрований. Ну і, звісно, розпочались нові будівельні проекти. Все це свідчить про те, що імперія потихеньку-помаленьку приходила до тями після буремних років громадянських війн. Як писав Едвард Гіббон, Римська імперія розквітла в мирі та добробуті. Не забував імператор про народ, про преторіанців та про армію. Елій Лампрідій пише, що Олександр Север за весь час свого правління тричі провів роздачі грошей, зерна, олії та м'яса, а також тричі виплатив воякам грошовий подарунок, тобто донатіум. Але преторіанці вже настільки звикли до свавілля, що й в спокійні для імперії часи правління Олександра Севера каламутили воду. Наприклад, коли новими префектами преторія було призначено юристів Ульпіана та Павла, преторіанці здійняли бунт.
Ульпіан, як видатний юрист, почав наводити лад у преторіанській гвардії, і це, звісно, не сподобалось ледацюгам-преторіанцям. Преторіанці почали повстання проти нового префекту. За Ульпіана встав стіною римський народ. Преторіанці оголили мечі та пішли в бій. Заворушення в Римі тривали 3 дні, і, звісно, римський натовп не зміг протистояти озброєним воякам. На 3-й день заворушень преторіанці увірвались у імператорський палац, де Ульпіан шукав захисту у особі імператора. Відверто сказати, особа імператора не на секунду не стримала преторіанців, і Ульпіана було вбито у присутності глави держави. Точний рік загибелі Ульпіана нам невідомий, але історик Роберт Лі Кліф вважає, що це сталося у 223 році нашої ери. Також існує думка, що Ульпіана було вбито у 228 році нашої ери. Звісно, Олександр Север не міг залишити без покарання вбивць свого друга та вчителя, однак він не віддав наказ на страту, а схитрував. Епагата, який був безпосереднім керівником заколоту, Олександр призначає префектом Єгипту. Потім Епагата переводять на посаду префекта острову Крит, а коли у самому Римі преторіанці, скажімо так, заспокоїлись, Олександр віддав наказ своїм вірним людям стратити вбивцю Ульпіана. Трохи раніше ми згадували слова Едварда Гіббона про те, що в часи правління Олександра Севера Римська імперія розквітла в мирі та добробуті. Але як ви вже, напевно, зрозуміли, це не зовсім так. Якщо у цивільній та економічних сферах все помалу зростало, то у сфері військовій були проблеми. Чому? Та тому, що Олександр мав намір повернути в армію дисципліну, яка зникла ще в часи імператора Коммода. Наприклад, для управління легіонами Паннонії імператор призначив справедливого сенатора та відомого нам історика Касія Діона. Діон намагався навести лад у довірених йому легіонах, але вояки проти нього підняли повстання, і він був змушений рятуватись втечею. Також повстання спалахували і у Ілірії, Мавританії, Вірменії та Месопотамії. Там навіть намагались проголошувати своїх імператорів, але усі повстання були успішно придушені лояльними до імператора вояками. Чого прагнули бунтівні римські вояки? Можливо, вони хотіли війни за кордонами Римської імперії, щоб мати можливість грабувати та збагачуватись, і, можливо, вони прагнули мати імператора на кшталт Траяна, який сміливо поведе їх в бій. Римська армія вважала Олександра Севера маминим синочком, який і кроку не ступить без дозволу матері. Що ж, війна не змусила на себе довго чекати, і римську армію у бій поведе не будь-хто, а сам імператор Олександр Север. Але про це трохи згодом, а зараз розберемось, чому вояки вважали Олександра маминим синочком, і для цього нам потрібно повернутись у 225 рік нашої ери, коли померла бабця імператора Юлія Месса. Після смерті Юлії Меси вплив на Олександра мала лише одна жінка – його мати Юлія Мамея. У 225 році Мамея обрала для Олександра дружину, і молодята відгуляли гучне римське весілля. Обраницею для Олександра стала Салюстія Барбія Орбіана, донька видатного сенатора Луція Геренія Салюстія. І хоча молодята по-справжньому кохали один одного, їхній шлюб тривав лише близько 2 років. Нам достовірно невідомо, з яких причин Олександр проголосив батька своєї дружини Цезарем, тобто спадкоємцем влади. Барбія Урбіана, як дружина імператора, отримала титул Августи, тобто імператриці, і тепер була рівною в правах з матір'ю імператора. Юлія Мамея, яка носила офіційний титул мати імператора, армії, сенату та батьківщини, була проти того, щоб хтось крім неї впливав на рішення Олександра. Тобто у особі Луція Геренія Салюстія та у особі його доньки Барбії Урбіани Юлія Мамея вбачала загрозу її впливу на Олександра Севера. Літом 227 року нашої ери Юлія Мамея усвідомила, що зробила неправильний вибір, коли шукала дружину своєму синові. Тепер потрібно було усувати проблему. Юлія нічого кращого не вигадала, як звинуватити Луція Геренія Салюстія у державній зраді. Звісно, Луцій відкидав усі звинувачення та навіть просив захисту у імператора, але Олександр не міг піти проти своєї матері.
Тоді Луцій Салюстій звернувся по допомогу до преторіанців, і це дало Юлії, скажімо так, додаткові докази проти Салюстія. Луція Геренія Салюстія схопили та стратили у серпні 227 року. Олександра Севера та Барбію Урбіану розлучили. Вже колишню імператрицю відправили у заслання, і з того часу про Барбію Урбіану нам нічого не відомо. Цей випадок, який ми привели як приклад бездіяльності Олександра щодо своєї матері, був не поодинокий. Юлія Мамея дуже любила гроші і фіктивно звинувачувала у державній зраді заможних осіб. Згідно чинного римського законодавства, у осіб, звинувачених та засуджених за державну зраду, конфісковували усе майно. Все конфісковане потрапляло або у державну скарбницю, або, як у випадку із Мамеєю, половина конфіскованого надходила у державну скарбницю, а друга половина – у імператорську. Такі діяння матері страшенно не подобались Олександрові, але вдіяти він, на жаль, нічого не міг. Тепер про війни. У 231 році нашої ери перс Арташир вбиває парфянського царя Артабана та завойовує Парфію. Знаючи про проблеми між римською армією та Олександром, Арташир вирішує напасти на римські території на сході імперії. Перський правитель порушує кордони імперії та розпочинає грабувати східні римські провінції. До того ж, Арташир настільки знахабнів, що надіслав листа Олександрові з вимогою віддати персам усі східні території Римської імперії. У відповідь на вимогу Арташира Олександр надсилає йому лист, в якому наказує повернути усе награбоване, усіх полонених та залишити римські території і ніколи більше не турбувати римлян. Якщо ж ні, то сила римської зброї швидко вгамує знахабнілого перса. Арташир відмовив, і Олександр починає готуватись до війни. Незважаючи на непорозуміння із легіонерами, Олександр Север усе ж таки формує військо. Античні історики пишуть, що Олександр збирав військо по всій Італії, задіяв існуючі ілірійські легіони і виплатив воякам щедрі донати. Звісно, гроші зіграли не останню роль, але захист римських кордонів був святою справою кожного римського легіонера. У 233 році Олександр прибуває у Антіохію, де до його війська приєднуються когорти з Єгипту, але вступати у відкритий бій Олександр не поспішає. Імператор знову відправляє до Арташира посланців із пропозицією покинути римські території. Арташир настільки знахабнів, що, вислухавши римлян, навіть не відповів на пропозицію. Натомість Арташир відібрав 400 чоловік із свого війська, які у повній військовій амуніції прибули у табір Олександра. Арташир мав намір налякати римлян. Олександр роздивився персів, наказав забрати в них одяг, коней та зброю та голими відправив у римську Фракію. Війна розпочалась. Античні історики по-різному описують війну між римлянами та персами. Геродіан пише, що дії Олександра були невдалими, тоді як Лампрідій пише протилежне – Олександр переміг. Насправді війна була важкою як для римлян, так і для персів. Римські війська перемагали, але зазнавали втрат не лише на полі бою, але й від важкого клімату. Багато римських вояків помирало через хвороби та погану воду. Навіть сам Олександр важко захворів. Бачивши стан свого війська, Олександр вирішує відвести їх у Антіохію, щоб вояки відпочили та підлікувались, і з новими силами виступили проти ворога. Вже перебуваючи у Антіохії, Олександр дізнається, що Арташир розпустив своє військо та вже не має наміру воювати з римлянами. Мабуть, правий був історик Лампрідій, коли писав, що римляни добряче потріпали персів. Але будьмо відверті, римлянам теж добряче дісталось. Геродіан нам повідомляє, що римське військо було незадоволене рішенням Олександра щодо відступу з Персії. Але, на мою думку, це казочки. Самі посудіть, який вояк буде задоволений тим, що страждаюче та хворе військо полководець кидає на вірну смерть? Ніякий. Тим більше Олександр планував продовжувати війну, але відмовився, пошкодувавши легіони, адже добре знав, що їх очікує. Ні, він не боявся персів, він боявся хвороб.
Отже, взнавши, що Арташир розпустив військо, Олександр укріплює кордони Римської імперії на сході та відбуває в Рим, де сенат та народ Риму дарує імператорові право проведення тріумфу за перемоги в Парфії та Персії. Святкуючи тріумф, Олександр влаштовує видовища, знову нагороджує своїх вояків щедрими грошовими подарунками, а римський народ утримує як гроші, так і безкоштовний провіант. Усе ніби в шоколаді, але тривожні новини приходять в Рим з германських кордонів. У 234 році нашої ери германські племена перейшли річки Рейн та Дунай та спустошували римські території. Олександр знову збирає римську армію та вирушає проти варварів. Прибувши під Могонціак, тобто під сучасне німецьке місто Майнц, Олександр наказує готуватись до війни. Укріплюється кордон біля Рейну, а також будується міст через річку для швидкого перекидання військ на ворожу територію. Але Олександр знову вирішує не наражати свої війська на небезпеку та приймає рішення, яке стане для нього фатальним. На початку цього епізоду ми згадали про жінку та про невдале рішення Олександра. Що ж це була за жінка та яким було фатальне рішення імператора? Мабуть, ви вже здогадались, що жінкою була мати Олександра Юлія Мамея, і всі античні історики, всі як один, пишуть про те, що саме Юлія підштовхнула Олександра до дипломатичного вирішення питання з германцями. Знову ж таки, але... Перебуваючи разом із сином на германському кордоні, Юлія не могла вплинути на Олександра без попередньої наради з легатами легіонів. Швидше за все, рішення про переговори з германцями було колективним, тобто у нараді брали участь легати легіонів, Олександр, ну і, звісно, Юлія Мамея. Можливо, Олександрові дійсно бракувало часу на підготовку до війни, і рада вирішила притримати германців, запропонувавши їм грошей. Геродіан пише, що війська, які перебували безпосередньо у таборі Олександра, дізнавшись про рішення імператора, були страшенно ним незадоволені, але чомусь одразу не підняли повстання. Також Геродіан згадує, що Олександр нічого не робив для покращення ситуації, а лише дивився перегони на колісницях та бенкетував. Брехня. До справ, які стосувались безпеки держави, Олександр ставився із усією серйозністю, і ми могли це бачити у випадку із нападом персів. Так чому ж легіонери у таборі Олександра не підняли повстання, взнавши про рішення ради і імператора? Можливо, тому, що їх влаштовував такий хід подій. Справа в тому, що у таборі Олександра перебували легіонери, які брали участь у персидській кампанії імператора, і цілком можливо, що ці легіонери розповідали своїм колегам на германському кордоні про персидські війни. Вони розповіли про те, як Олександр віддав наказ залишити Персію, щоб врятувати легіонерів від смертельних хвороб, розповіли про те, як після повернення в Рим Олександр щедро нагородив кожного легіонера. Тому, якщо германська кампанія завершиться не війною, а переговорами, війська неодмінно отримають те, чого вони найбільше прагнуть, тобто щедрих винагород. Отже, взнавши про рішення ради та імператора, легіонери в таборі Олександра, скажімо так, залишались вірними імператорові до певного моменту. А ось 4-й італійський легіон, який дислокувався у Панонії та яким командував Гай Юлій Вер Максимін, дійсно був незадоволений рішенням Олександра. Легіонери вирішили повстати проти Олександра Севера і одного березневого ранку обрали імператором свого полководця Максиміна. В історії Гай Юлій Вер Максимін буде більш відомим під ім'ям Максимін Фракієць. До речі, саме Олександр Север призначив Максиміна набрати та очолити 4-й італійський легіон, адже Максимін був справжнім воякою і знав усе про військове життя. А ми, як пам'ятаємо, Олександр призначав на керівні посади лише досвідчених людей. І ось саме рішення про призначення Максиміна командуючим 4-м італійським легіоном виявилось насправді фатальним для Олександра Севера. Коли легіонери проголошували Максиміна імператором, він, скажімо так, відмазувався, але врешті-решт прийняв титул і одразу попросив вірних йому легіонерів довести їхню відданість своєму імператорові, тобто собі.
Четвертий італійський легіон без зволікань вирушив війною на табір Олександра Севера, до якого був лише день швидкого маршу. Розвідка Олександра відпрацювала блискуче і повідомила імператора про повстання в Панонії і про те, що 4-й італійський легіон вже вирушив війною на табір Олександра Севера. Імператор, вийшовши на трибунал, зібрав своє військо, тобто 12-й легіон Фортуни, та розповів воякам, що повсталий легіон Максиміна прямує у їхню сторону, щоб вступити із ними в бій. Легіонери Олександра Севера запевнили імператора, що битимуться за свого полководця до останньої краплі крові. І ці слова трохи заспокоїли Олександра, але протягом ночі 12-й легіон Фортуни змінив свою думку. Зранку, коли легіон Максиміна підійшов до табору Олександра Севера, 12-й легіон Фортуни зрадив свого імператора та перейшов на бік Максиміна. Увійшовши в табір, Максимін без роздумів віддає наказ стратити Олександра Севера та його прибічників. 22 березня 235 року нашої ери Марка Аврелія Севера Олександра та його мати Юлію Мамею було вбито у імператорському наметі військового табору під Могонціаком, сучасне німецьке місто Майнц. Після загибелі 26-річного Олександра Севера, який керував державою 13 років, в Римській імперії знову настануть буремні часи. Розпочнеться період, який стане відомий у історіографії як криза Римської імперії 3-го століття. І першим імператором кризи 3-го століття буде Максимін Фракієць, але про нього ми поговоримо у наступних наших історичних римських епізодах. Добра усім, крім ворогів! Почуємось!